пожежі у Вінниці, кримський вояж Путіна, а також національні утиски українців у Польщі. Саме ці теми сьогодні опинилися в полі зору наших журналістів. І з цього, власне, почнемо, згадавши, зокрема, про таке. Руки геть від історичної пам'ятки. В Києві комунальні служби і поліція взялися зносити кран зі скандальної забудови. Про що говорили президент Петро Порошенко з латвійським колегою Раймондсом Вайонісом у Києві? А також, чи вдасться столиці наступного року позбутися боргів? 24 листопада – день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Мільйони людей загинули під час сталінського геноциду. У цей день вся країна акцією «Запали свічку» вшановує жертв тоталітарного режиму. Актом геноциду Голодомор на міждержавному рівні вже визнають 15 держав-членів ООН і Ватикан. Однак країна-агресор донині цього не визнала. Тож згадаємо події того часу та послухаємо розповіді очевидців тих подій. Голодомор. Слово, в якому закладено чи не наймасштабніший геноцид цілого народу всіх часів. Мільйони смертей, значна частина з яких – діти. Сталінський режим прийшов до українського селянства. Через непокору та опір українців, актом примусу та залякування, зчинив масштабний голод. Під час Голодомору, за офіційними даними, загинуло приблизно 4 мільйонів осіб. Між тим, історики та експерти оперують цифрами, які сягають близько 10 мільйонів жертв. А кількість ненароджених того часу сягнула 6 мільйонів 122 тисяч. Той, кому пощастило вижити тоді, став Микола. Чоловікові було лише 6, йому вдалося пережити страшний голод. Однак ті часи він і досі згадує з острахом. Наскільки ми були голодні? Це вже було не страшно. Я прийшов до цієї школи чотирикласної і вбачаюсь, я побачив кучку лайна, а там не переварені зерня. Вони не переварюються зерня, навіть у самого голодного. І я стояв і думав, як їх виколупити і з'їсти. Це я, щоб показати, наскільки я був голодний. Вчинивши голод, Сталін хотів придушити волелюбність українців, які повстали проти колективізації та розкуркулення. До людей пробиралися просто в домівки і виносили все, що можна було їсти. Забирали все підряд, що було, навіть витягували із печей якісь борщі, там варево, виливали, викидали, знущалися над людьми. Лютий голод не обійшов і родину Галини. Її батьки теж стали заручниками голодного часу. Жінка щороку приходить до пам'ятнику жертв Голодомору, аби запалити лампадку пам'яті. Я вважаю, що Голодомор, геноцид, це навіть страшніше за війну, тому що це привращало людей, вони втрачали людське обличчя. Це дуже-дуже важка подія. Вже традицією для українців стало покладання колосків, квітів та запалювання поминальної свічки у цей день. Навік свічка, миготіла кризі за плеча. Саме запалювання свічки біля пам'ятників чи вдома – це своєрідна традиція, що вже багато років є символом пам'яті тих, чиї життя забрав страшний голод. Вшанував пам'ять померлих сьогодні і український президент з дружиною. На міжнародній конференції президент нагадав світові про страшну трагедію того часу і зачепив ситуацію на Донбасі. Порошенко наголосив, що геноцид на світовому рівні визнали вже більше десятка країн. Однак Росія цього приймати і донині не хоче. Вже близько 30 держав на тому чи іншому рівні надали належну оцінку цій людській трагедії. Хотів би проінформувати вас, що лише за останній час важливі рішення були ухвалені Сенатом Сполучених Штатів Америки, Асамблеєю Португальської Республіки. Вшанували загиблих і українці за кордоном. Навіть в Австралії долучилися до акції запалення свічки пам'яті на честь 85-х роковин Голодомору. Події 32-го, 33-го варто пам'ятати і шанувати кожному українцеві. А молоде покоління повинно знати, що пережили його предки. Тетяна Попко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».
У Польщі поліція Перемишля почала розслідування у зв'язку з виявленням наклейки з гербом України на автомобілі викладача Львівської політехніки Івана Кульчицького. Про сам інцидент, правда, тут розповідала в попередніх випусках. Машину українця, нагадаю, зупинив поляк на ім'я Томаш з вимогою прибрати з заднього бампера зображення українського тризуба. Звинувачення чоловіка полягало в тому, що герб був виконаний в червоно-чорних кольорах, а не синьо-жовтих. Тоді ж для з'ясування всіх обставин викликали поліцію, яка допитала Кульчицького як свідка. Днями польські правоохоронні органи відкрили офіційне розслідування справи. Зустрічну заяву подав і українець, звернувшись з приводу цього інциденту до генерального консула в Любліні Василя Павлюка. Нагадаю, цьогоріч у січні польський Сейм проголосував за поправки до законопроекту про Інститут національної пам'яті, який передбачає можливість відкриття кримінальних проваджень проти осіб, які заперечують вчинення злочинів українських націоналістів та українських формувань, які нібито співпрацювали з Третім рейхом. На інциденти з українською символікою на автомобілі львівського викладача відреагував голова Інституту національної пам'яті України Володимир В'ятрович, назвавши вчинок поляків блюзнірством. Масштабна пожежа сколихнула один із районів Вінниці. Там вщент згорів склад секонд-хенду. Приміщення площею близько 250 квадратних метрів зайнялося сьогодні. Відео пожежі місцеві стали оприлюднювати в соцмережі. Рятувальники, які прибули за викликом, ліквідували загоряння лише за 2 години. Задля цього залучили 6 одиниць спецтехніки, 1 штабну машину та 30 чоловік особового складу. Що ж стало причиною пожежі, поки що невідомо. На місці страшної пожежі у будинку профспілок на Майдані тепер смажать курятину. 5 років тому будинок слугував штабом Революції Гідності, а за офіційними даними там згоріло 2 людей. Головний конкурент Макдональдса ж славиться продажем смаженої курки. Відкрили заклад саме в день 5-ї річниці – початку Євромайдану. Українці ж сприйняли це як неповагу до цінностей революції. Вже кілька днів мітингують під стінами закладу. Коли почався пожар вдома профспілок, от, поранених почали люди виносити. От один із тих, кого винесли, я. Перший етаж ранені і вбиті були. Як можна сидіти от і кушати на цьому місці? Скажіть. Це все одно, що на кладовище. Уже декілька днів активісти вимагають закриття нового ресторану мережі фастфудів KFC. Головний конкурент Макдональдса відкрили якраз у день річниці Євромайдану у будинку профспілок, де 5 років тому під час пожежі гинули люди. Я вважаю ганебним відкриття цього закладу у будинку профспілок, де загинули люди, причому загинули в пожежі, а тепер в цьому фастфуді продають смажену курятину. Це ображає почуття не тільки учасників Революції Гідності, а всіх свідомих громадян українців. На вході до ресторану активісти зупиняють відвідувачів, аби розповісти про ті події. Представники компанії мережі швидкого харчування не бачать причин для обурення. У світі відкриваються такі заклади. Там, ви не бачите тут проблеми? Так? Ви не бачите. Зараз усе більш-менш спокійно, а от день відкриття завершився бійкою. Розгнівані протестувальники розписали стіни ресторану. Поліція заходилася затримувати активістів. Під час сутичок постраждав правозахисник Масі Наєм. Ну, насправді це перешкодження і втручання в роботу захисника. Заяву я написав вчора. І вже вчора отримав довідку в лікарні. Все нормально, після лікарні та вдало щось закапати, та в принципі пече, але нормально. Затриманих уже відпустили. Хочу наголосити, поліція не допустить вчинення хуліганських або будь-яких протиправних дій у центрі столиці. Тому вирішувати питання щодо функціонування закладу громадського харчування у будинку профспілок слід у правовому полі. Із вулиці протести перейшли у соцмережі. Kentucky Fried Chicken. В будинку профспілок на Майдані. Курочки смаженої не хочете? Цікаво, коли він згорить? Курочка із присмаком трупів. Забирайтесь з дому профспілок. Евакуюйтесь швидше. І ще цікавий факт. Офіс мережі відомого фастфуду, який займається затвердженням відкриття нових ресторанів, розташований у Москві. Саме така адреса підрозділу «Старопетрівський проїзд» була вказана на українському сайті мережі ресторанів. Тож, аби стати партнером компанії і отримати право на відкриття брендового закладу, українські підприємці мають звертатися до Москви. Саме в Москві знаходиться офіс, котрий контролює саме відкриття закладів на території певних країн, які знаходяться в цьому
регіоні. Ви підшукаєте конкретне приміщення, але ви все рівно його узгоджуєте із головним офісом. Московську адресу із сайту вже прибрали. Зараз активісти свого досягнули. Ресторан закрився, але лише на кілька днів. Новини, правда, тут. От на Андріївському узвозі зносять кран зі скандальної забудови, в рамках якої планують знищити історичний об'єкт, що входить до охоронної зони Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Прибирати конструкцію взялися комунальні служби Києва разом із поліцією. За словами заступника голови Київської міської державної адміністрації Валентина Мондріївського, працівникам Нацполіції довелося вилучити в так званих охоронців будівництва травматичну зброю, а їх самих затримати. Нагадаю, київський міський голова Віталій Кличко звернувся до забудовника з вимогою припинити проведення будь-яких робіт на узвозі, допоки проект будівництва не пройде процедуру цілковитого узгодження проекту з містобудівною радою та громадськістю. І про ще одну резонансну справу. Цього тижня в Києві відбулося друге засідання тимчасової слідчої комісії, що розслідує вбивство Катерини Гандзюк та напади на інших активістів. До столиці приїхав мер Херсона Володимир Миколаєнко. Каже, його радниця ще в перший день після нападу озвучила ім'я винуватця. Миколаєнко додав, що був в СБУ і озвучив підозри Гандзюк. Членам тимчасової слідчої комісії конкретних прізвищ не називав. Натомість їх назвали журналісти. 31 липня – ця дата поєднує вбивство двох людей – херсонської чиновниці та активістки Катерини Гандзюк та волонтера і учасника АТО Віталія Олешка. Напад на обох стався саме 31 липня. Сармату стріляли в спину. Він загинув на місці, Катерину облили сірчаною кислотою. Після трьох місяців реанімації і численних операцій вона також померла. Ці два вбивства, крім дати, може поєднувати ще й Херсонський ліс. За 25 днів до нападу під Херсонською обладміністрацією був мітинг. Люди вимагали припинити незаконну вирубку лісу у регіоні. Звинувачували у покриванні нелегального бізнесу очільника облради Владислава Мангера та голову УДА Ігора Гордєєва. Останнього під час пікету жорстоко критикував Олешко. Та що поїхали? Поїхали, звісно, поїхали. Як ліс у вас вижигається. Владислав Мангер спостерігав за цим всім із вікна. Привернула увагу до цього саме Катерина Гандзюк. Вона теж звинувачувала обласну владу у причетності до вирубки лісів. Катерина також називала Мангера організатором Херсонського антимайдану. А після того, як його прийняли у лави Батьківщини, вийшла із партії. Стісняючись, особливо називали його ставленником криміналу, тобто, ну, яким він є насправді. Ну, Мангер повністю, це перша голова облради, якому вдалося підкорити, підчинити повністю собі губернатора. Тобто він керує повністю у всіх питаннях. У них є вже, зараз я можу сказати, спільний бізнес. Тобто вони зареєстрували підставних осіб уже кампанію. У день мітингу під Херсонською облдержадміністрацією групі ветеранів АТО, в якій був Віталій Олешко, протистояла група, яку очолював Сергій Турбін. За версією слідства, він є ймовірним організатором вбивства Гандзюк. Сама активістка у той день писала. Журналіст Мар'яна П'єцух провела власне розслідування та з'ясувала, що підозрюваний Сергій Турбін неодноразово захищав інтереси обласної влади у питаннях лісу. Як мінімум двічі Турбін дуже яскраво засвітився як захист спокою власне обласної і місцевих влад. У іншій сутичці разом з Турбіним засвітився ще один ймовірний фігурант справи – помічник нардепа з БПП Миколи Паламарчука Ігор Павловський. Його нещодавно затримали, однак зробили це лише після публічного розголосу. Хоча журналісти за судовими ухвалами знайшли підтвердження, що він фігурував у справі з самого початку. Поліція брала телефонні дані, вона це все причисляла, але, можливо, доказів було дійсно на той момент недостатньо, щоб його затримувати. Але таке дивне співпадіння, що чомусь раптом цих доказів стало достатньо, коли це прізвище оприлюднили. Тільки за рахунок розголосу це все було досягнуто. Це моя думка, я, ну, в цьому переконана більше, ніж на 100%. Стало відомо, що за день до затримання Павловського СБУ обшукала помешкання депутата Херсонської обласної ради і радника Мангера Миколи Ставицького. Тож, ймовірно, лісова тема розглядається як офіційна версія причин вбивства Катерини Гандзюк. Голів облради і ОДА все частіше згадують у цьому контексті журналісти. Враження, що вони, як мінімум,
знають, хто замовник. Офіційне слідство не має претензій до голів облради та ОДА, або ж до заступника голови ОДА Євгенія Рищука. Його ЗМІ теж називали серед ймовірних замовників вбивства. Новини, правда, тут. Напередодні російський президент Володимир Путін навідався в захоплений ним Крим. Супроводжували його особи з вищого керівництва Російської Федерації. За словами прес-секретаря Дмитра Піскова, мета приїзду – проведення неформальної зустрічі з псевдокерівниками захопленого півострова щодо підписаного в травні указу про розвиток Росії до 2024 року. Досі на місцевому рівні Путін нібито не обговорював розвиток загарбаних українських земель. Яке саме рішення було прийнято під час путінського діалогу з проросійським керівництвом поблизу Ялти, поки що невідомо. Однак українське керівництво вже відреагувало на приїзд Путіна на український півострів. Зокрема, президент Петро Порошенко назвав візит брутальним порушенням міжнародного права, зауваживши, що він подібних відвідин Путіна Крим російським не стане. А от санкції про Російську Федерацію будуть діяти і надалі. 380 тонн гуманітарної допомоги на Донбас направив Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вантажівки розраховані для тих громадян, які нині живуть на тимчасово непідконтрольній частині українського сходу. Серед відправленого вантажу – продуктові та гігієнічні набори. Розповіли про це українські прикордонники, зауваживши, що рубіж у пункті пропуску Новотроїцьке перетнула 21 вантажівка Червоного Хреста. Тим часом Пенсійний фонд підтвердив, що співпрацює з Російською Федерацією щодо пенсійних справ кримчан, які звертаються до установи задля отримання соцдопомоги на материковій частині України. У фонді кажуть, що скеровують до Російського пенсійного відомства чи інших компетентних міністерств запити на отримання пенсійної справи щодо того чи іншого громадянина, який на постійній основі живе в Криму. Про тих кримчан, які з території захопленого півострова виїхали, не йдеться. В Українському пенсійному фонді підкреслили, листування проводять не з фейковими кримськими установами, а з офіційними російськими. Порушенням це не називають, бо такі дії передбачені українським законом та міжнародними угодами. Президент Петро Порошенко зустрівся із президентом Латвійської республіки Раймундсом Вайонісом у Києві. Спершу лідери обох країн поспілкувалися віч-навіч, після чого провели спільний брифінг. Під час нього український гарант зауважив, що Латвія не лише друг, а й адвокат у євроінтеграційних прагненнях нашої держави. Окрім того, латвійці підтримують Україну в питанні необхідності продовження міжнародних санкцій проти Росії. Відтак, Раймундс Вайоніс в рамках візиту до України відвідає не лише Київ. Аби переконатися в злочинах Російської Федерації, він також вирушить у прифронтову зону на Донбас. За безпеки не буду називати конкретні пункти, де буде пан президент, але можу сказати, що він буде прямо біля лінії зіткнення. І для того, щоб на власні очі подивитися щодо подій, які відбуваються там, щодо зусиль української сторони, щодо відновлення інфраструктури Донбаса в містах, які були звільнені від російської окупації, і кроки, які необхідно здійснити для того, щоб на сьогоднішній день проінформувати весь світ, побачити докази і наслідки російської агресії. Водночас Петро Порошенко розповів, що проінформував латвійського колегу про нинішню ситуацію на Донбасі та в Азовському морі. 3 роки тюрми за наклеп. Народні депутати із президентської фракції зареєстрували законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність журналістів за так званий наговір. Ініціатива жорстокіша за диктаторські закони Януковича. Серед авторів законопроекту – Микола Паламарчук, обранець, якого у ЗМІ назвали підозрюваним до вбивства Катерини Гандзюк. Як до такої ініціативи ставляться його колеги по цеху та чи очікувати закон у дії? Дивимось. Воювати проти журналістів – це просто собі дорожче. Мустафа Найєм звертається до авторів законопроекту про наклеп, які вирішили, що за це потрібно кидати у в'язницю. Норма жорсткіша, ніж у горизвісних диктаторських законах, які ухвалили 16 січня 2014-го. У розпал Революції Гідності комуністи та регіонали пропонували за неправдиву інформацію обмежувати волю на рік. 5 років потому трійця депутатів із блоку Петра Порошенка переконує – треба саджати до 3 років. Я розумію депутатів, які обурені тим, що про них щось написали в інтернеті, але я їм пропоную просто іноді звертатися до Петра Олексійовича Порошенка, до очільників Народного фронту, які винаймають ботів і пишуть про всіх,
все, що завгодно. Серед авторів Микола Паламарчук, чиє ім'я засвітилося у справі вбивства Катерини Гандзюк. Його вже екс-помічника Ігоря Павловського за підозрою в організації злочину арештували. Сам Паламарчук від колишнього підлеглого відхрестився, а на активістів та журналістів образився. Бо ж пригадали йому і звинувачення у покриванні райдерства на Херсонщині, і неоднозначну репутацію. Його називають смотрящим за правоохоронними органами у регіоні. Образа в основі законопроекту. Одним з останніх випадків розповсюдження неправдивої інформації є випадок зі звинуваченнями, що лунають з боку деяких засобів масової інформації на адресу народного депутата України щодо причетності до вчинення особливо тяжкого злочину. Напад на громадську активістку Катерину Гандзюк. Якщо закон ухвалять, це означає фактично запровадження цензури, вважають активісти громадського руху «Чесно». Це може стати загрозою для свободи слова, тому що це вже змушуватиме ЗМІ, журналістів цензурувати якісь свої матеріали, утримуватись від їх публікацій, якщо вони будуть містити якісь нібито там наклепницькі елементи щодо тієї чи іншої особи. Однак поки що трійка депутатів не має підтримки навіть у своїй фракції. Є офіційна позиція нашої фракції про те, що це є особиста ініціатива декількох членів нашої фракції. Наша фракція це не розглядала на своєму засіданні і не приймала рішення про прийняття цього. Сьогодні говорила з головою профільного комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Андрієм Кожем'якіним. Він вважає, що навіть через комітет в цього законопроекту немає ніяких шансів на проходження, тому що це диктаторський законопроект, який, власне, суперечить нашим зобов'язанням перед Радою Європи, яка зобов'язала Україну при вступі декриміналізувати наклеп. Спроби запровадити жорстке покарання нібито за наклеп виникають періодично, переважно з легкої руки ображених політиків. Висував такі пропозиції Леонід Черновецький. Нардеп Євген Мураєв, який не раз у прямих ефірах озвучував антиукраїнські тези, пропагував ідею з покаранням народофронтівець Сергій Пашинський після того, як йому публічно почали закидати звинувачення в оборудках з нафтопродуктами. Новини, правда, тут. Народний депутат Андрій Лозовий прокоментував політичний матеріал Жидачівської районної газети, який нібито є політичним замовленням Анатолія Гриценка проти головного радикала країни Олега Ляшка. На своїй сторінці в соцмережі Лозовий добирати слів не став, назвавши статтю лайном, за яке редактор видання отримав солідні гроші від вічно непрохідного Анатолія Гриценка. Екс-міністра оборони нардеп обдарував звинуваченнями в розкраданні і знищенні української армії за часів управління профільним відомством. Особисто ж судитися з журналістами Андрій Лозовий буцімто не збирається, однак за них можуть взятися інші, як він сказав, компетентні органи. На сам кінець заступник Олега Ляшка в лавах радикальної партії запропонував Гриценку покаятись і застрелитись, якщо той має офіцерську честь. Верховна Рада ухвалила Держбюджет 2019. Відповідний законопроект підтримали 240 нардепів в другому читанні. А порівняно із першим читанням, доходи і витрати держбюджету було збільшено на понад 17,5 мільярдів гривень. На що ж підуть гроші та з чого братимуть надбавки до бюджету, дізнаєтеся вже за мить. Держбюджет на 2019 прийняли. Парламентарі чекали рішення профільного комітету щодо змін податкового кодексу. Парламент був близький до зриву бюджетного процесу. Зрештою, над ранок депутати перейшли до розгляду бюджету, а за годину рішенням 240 нардепів затвердили кошторис. Ставлю на голосування проект закону України про державний бюджет України на 2019 рік для прийняття в цілому. «240 – за. Бюджет України прийнятий. Рішення прийнято. Державний бюджет України на 2019 рік прийнято». Не підтримали документ «Батьківщина», «Опозиційний блок», «Самопоміч», «Група відродження» та «Радикали». «Мізерні зарплати, мізерні пенсії. Влада підняла тарифи на газ на 25%, загалом до 70% буде підвищення, а зарплати підняли тільки на 15%. А підвищення пенсії за весь 2019 рік на 60 гривень. Інфляція, зростання цін, галопуюче зростання цін, з'їсть і копійчані підвищення за один тиждень. Тож найбільші видатки з держбюджету 2019 такі. На безпеку і оборону всього 212 мільярдів гривень, на охорону здоров'я 95,7 мільярда, на освіту 127 мільярдів гривень, на пенсії 167,5 мільярда гривень, дороги 55 мільярдів, а субсидії за житлово-комунальні послуги населенню 20 мільярдів гривень. Безпека і оборона – це рекордних більше 210 мільярдів гривень.
Ми зберігаємо видатки на фінансування нової української школи, на зміну професійно-технічної освіти, на підвищення заробітних плат науково-педагогічним працівникам. Ми збільшимо мінімальну заробітну плату в межах тих можливостей, які дає сьогодні нам економіка. До другого читання проект бюджету доопрацювали. Зокрема, збільшили дохідну частину. Плюс до всього в бюджет йтимуть гроші з податку на прибуток підприємств. Плюс 2,9 мільярда гривень. Рентної плати за користування надрами для видобування природного газу – плюс 9 мільярдів гривень. Грошей від НАБУ – ще плюс 2 мільярди, а власних надходжень бюджетних установ – плюс 1,4 мільярда гривень. Стратегічна мета у нас залишається все-таки запровадження трьохрічного бюджетування. І в наших планах запровадити його ще до кінця цього року. Ще 5,2 мільярда надходжень має принести прийнятий у листопаді законопроект щодо зміни до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів. Це не зміни по доходам, які залежать від ставок, відображені виключно загальна сума 5,2 мільярди, які є наслідком ресурсного законопроекту змін до Податкового кодексу. І решта – це технічні перегляди, уточнення тих всіх параметрів по доходам і різного виду доходів, які у нас були і до цього. Дефіцит пенсійного фонду чиновники планують поповнити за рахунок євроблях. Від них у бюджет має надійти 950 мільйонів гривень. Наші ресурси від легалізації євроавтомобілів, вони є додатковими. Ми розуміємо, що ми не розраховували на цей ресурс, і та потреба, яка закладена в бюджет, трансфер пенсійного фонду буде в повній мірі профінансований і закриє проблеми 2019 року повністю в повній мірі. Якщо треба не платити контрабандистам по 500 євро для того, щоб прикривали, а заплати в бюджет. Від 500 до 1000 євро дали 50% знижку, якщо ти швидко це зробиш. Легалізуй машину, а головне – закрийте кордони для контрабандистів, збільшить відповідальність, навчиться жити в цивілізованій державі. Одним із ключових пріоритетів Міністерства фінансів є зменшення дефіциту держбюджету. Починаючи ще із 2014 року, міністерство працює над скороченням розвитку між тим, скільки витрачає та заробляє держава. А викликом бюджету 2019 залишається обслуговування та погашення держборгу. У 2019 році 418 майже мільярдів буде складати обслуговування та повернення і зовнішніх, і внутрішніх боргів. Це надзвичайно велика цифра, яку треба обслуговувати вчасно, знову ж таки, як всередині країни, так і по зовнішнім нашим запозиченням. Тож загальний пазл макропоказників, затверджених парламентом, виглядає приблизно так. Доходи держбюджету сягають 1 трильйона 26 мільярдів 131 мільйона гривень, а витрати 1 трильйон 112 мільярдів 130 мільйонів гривень. Мінімальну ж заробітну плату повисили – 4173 гривні. ВВП зросло на майже 3%, курс долара може сягнути майже 30 гривень, а інфляція 2019-го становитиме 7,4%. Збільшився і прожитковий мінімум на одну особу на місяць. З січня 2019 року – це 1853 гривні, з 1 липня – 1936 гривень, а з 1 грудня – 2027 гривень. Дефіцит держбюджету на наступний рік склав 89 мільярдів 989,3 мільйона гривень. Загалом у Міністерстві фінансів запевнили, що держбюджет 2019 збалансований, коштів вистачить на підвищення мінімальної заробітної плати, індексації пенсій, а також на субсидії, зокрема, їх модернізацію. Тетяна Попко, Олег Богданов, новини. Правда тут. Ось про головний кошторис столиці загалом повідомив міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що протягом останніх років столичній владі вдалося збільшити обсяги надходжень до київського бюджету. І це дозволило реалізувати багато необхідних проєктів інфраструктури. Він нагадав, що 4 роки тому в казні Києва було 25 мільярдів гривень, що ледь не довело українську столицю до банкрутства. Нині, запевняє Кличко, бюджет міста на наступний рік планують на рівні 53 мільярдів у національній валюті. Тим часом заборгованості скоротили до 12 мільярдів. На 6% зросла вартість ліків в Україні впродовж 2018 року. Підрахували це в Асоціації постачальників торговельних мереж. Якщо на початку року ціна базового набору коштувала 187 гривень, нині за ці ж ліки доведеться віддати майже 200 гривень. До окресленого переліку препаратів увійшли
вітчизняні та імпортні антибіотики, судинорозширювальні засоби, жарознижувальні та знеболювальні препарати. Зуважу економісти також виявили, що 10 років тому громадяни України найчастіше купували автомобілі, то в 2017-му лідерство в автопрому перехопила фармацевтична галузь. Чергове незаконне підприємство працює в Києво-Святошинському районі, до того ж із залученням дітей. Дитячий садок, який навіть не перебуває на обліку в ДСНС, однак тут виховують малечу, ще й платять за це гроші. Як взагалі функціонує такий заклад та як це пояснює керівництво? Дізнаєтеся уже за мить. Заклад для дітей на кшталт садочку успішно функціонує в Софіївській Борщагівці, що на Київщині. Ця територія більше схожа на приватний будинок. Як то кажуть, свої знають, що тут знаходиться. За цією адресою насправді розташований дитячий садочок. Однак не все так просто. Цей заклад просто не існує. За інформацією відділу освіти Києво-Святошинської райдержадміністрації. Заклад дошкільної освіти приватної форми власності «Дивоострів», що розташований за адресою провулок Шупіка, будинок 3, село Софіївська Борщагівка, не внесено до мережі навчальних закладів приватної форми власності. Таку інформацію нашим журналістам надали у відповідь на інформаційний запит. Аби якось розібратися, ми звернулися і до обласного управління ДСНС. Однак і тут відповідь говорить сама за себе. Дошкільний заклад на обліку не перебуває. Перевірки стану пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту не здійснювались. Тобто дітей водять в заклад, будівля якого не відповідає нормам пожежної безпеки? Аби отримати пояснення від закладу, ми і туди відправили лист. Однак майже місячне чекання не дало свої результати. Відповіді донині немає. А в управлінні Держпраці зазначають, що такий суб'єкт господарювання взагалі не перевірявся. Тож хто там виховує дітей – загадка. Головним управлінням Держпраці у Київській області вище зазначений суб'єкт господарювання не перевіряється та інформація щодо його діяльності відсутня. На інтерв'ю з нашими журналістами ні керівництво, ні представники закладу вже вкотре не погодилися. А роботу свого закладу навіть телефоном конкретно не пояснили. В прошлому році було прийнято постанову, що я як по догляду за дітьми можу займатися цією діяльністю. Якщо в мене відкрита підприємницька діяльність з кредом у денний догляд за дітьми. А чому ви не стоїте на обліку у ДСНСників? Дівчинка, мені зараз нікуди з вами розмовляти. Чому? Ну відповідайте відповідне запитання. Тому що я працюю. Жінка запевнила, що має ліцензію на діяльність, однак знову відмовила нам у особистій зустрічі. Ви ж кажете, що у вас є всі документи. Дівчинка, я маю право вас прийняти чи не прийняти. Я не хочу, щоб ви до мене приїжджали. Однак заклад функціонує. Догляд за малечою оплачують батьки, а персонал отримує зарплату. Дивоострів працює на основі приватної власності. Але що ж зі сплатою податків, якщо жодної зареєстрованої інформації, окрім соціальних мереж, про дитячий клуб немає. Новини «Правда» тут. Що вимагав активіст у Франції, погрожуючи натовпу гранатою? Новий світовий рекорд від англійців, а також як і коли можна віддати свій голос за улюбленців на дитячому пісенному конкурсі Євробачення. Не перемикайте, адже ми продовжуємо. Після багатогодинних перемовин у місті Анже спецпідрозділу французької поліції по боротьбі з тероризмом вдалося затримати озброєного гранатою чоловіка на заправці поруч із торговим центром. Екстреміст вимагав, аби під час суботньої маніфестації жовтих жилетів в Парижі активістів прийняли в Єлисейському палаці. І під час цієї зустрічі обов'язково має бути президент Франції Еммануель Макрон. На тлі протестів проти підвищення цін на паливо для відвідувачів закрили Ейфелеву вежу. Влада французької столиці повідомила, що акції незгоди не дозволяють забезпечити відвідувачам оптимальні умови безпеки. Тим, хто вже встиг придбати квитки на оглядовий майданчик Паризької перлини, пообіцяли повернути витрачені гроші. Зміна клімату спустошить американську економіку на сотні мільярдів доларів до кінця століття. І торкнеться це всі галузі – від охорони здоров'я до інфраструктури аграрної промисловості. До такого висновку дійшов федеральний уряд США. Звіт про можливі наслідки кліматичних змін підтверджує минулорічне дослідження. У ньому йшлося, що саме людина найбільше провокує явище глобального потепління і що саме через це планета зазнає найсуттєвіших втрат. Однак результати дослідження ж ніяк не на руку президенту США, який торік оголосив, що його країна виходить з Паризької угоди з клімату, мотивуючи це великим фінансовим навантаженням.
Англійський гімнаст встановив новий світовий рекорд із виконання сальто назад на перекладині. Йдеться про Ешлі Уотсона з міста Ліц. Спортсмен виконав сальто назад на перекладині, подолавши при цьому 5,85 метра в повітрі. Відео його досягнення опублікували на офіційному каналі Книги рекордів Гіннеса. Відомо, що новоспечений рекордсмен останні 15 років виступає за британську збірну. Для того, аби встановити рекорд, йому знадобилося всього 8 попередніх спроб, із яких тільки перші виявилися невдалими. Ось, які події вражали загал в інших куточках світу, дивіться просто зараз в нашому огляді. В індійському штаті Карнатака загинуло щонайменше 25 осіб унаслідок падіння автобуса у канал. Інцидент стався в суботу, 24 листопада. За даними поліції, водій не впорався з кермуванням, після чого транспортний засіб, у салоні якого перебувало 30-35 осіб, перекинувся і впав у розташований уздовж дороги канал. Відзначається, що місцевим мешканцям, які стали свідками трагічної аварії, вдалося врятувати кількох людей, інших продовжують шукати. Масовий мітинг з вимогою відставки чеського уряду, очолюваного прем'єром і мільярдером Андрієм Бабішем, пройшов у п'ятницю ввечері на Старомірській площі в центрі Праги. Присутні висловили невдоволення тим, що нижня палата чеського парламенту не підтримала ініційоване опозицією голосування про винесення вотуму недовіри уряду Бабіша. Активісти запевняють, що політик не гідний очолювати Кабмін через скандали навколо нього. Найбільш гучні з них, що стали предметом поліцейських розслідувань, пов'язані з привласненням Бабішем 2 мільйонів євро дотації, а також з нібито організованим ним викраденням замішаного у фінансових справах сина від першого шлюбу з Чехії до Криму. Мітингувальники скандували Бабіша в урну, хочемо порядний уряд і уряд у відставку. Акція протесту тривала не більше 45 хвилин. Її організатором виступила підтримувана правими партіями парламентської опозиції громадянська ініціатива «Мільйон миттєвостей». Міністр кібербезпеки Японії зізнався, що нічого не тямить у кібербезпеці. Йошитака Сакурада раніше вже зізнавався в невмінні користуватися комп'ютером. Минулого тижня він став героєм міжнародної преси, коли розповів, що через швидке просування по службі так і не освоїв комп'ютерну техніку. Він вважає за краще роздавати доручення секретарям і підлеглим. Тоді ж з'ясувалося, що Сакурада не знайомий із USB-накопичувачами, оскільки не зміг відповісти на запитання про їх застосування на місцевих АЕС. А вже згодом під час засідання парламенту він зробив ще одну шокуючу заяву, що не дуже добре знайомий з питаннями кібербезпеки. Найбільшу бійню собак у місті Соннам на південь від Сеула вирішили закрити. За інформацією міської ради, упродовж 2 днів це місце перетворять на парк. У південно-корейській правозахисній організації заявили, що сотні тисяч собак за рік вбивали на цій бійні, а потім м'ясо постачали у ресторани. За словами активістів, вони були свідками жахливого видовища, коли бійня працювала. Нагадаємо, що на території Південної Кореї м'ясо собак вважають делікатесом. Щороку в країні вбивають приблизно 1 мільйон тварин, проте правозахисники ведуть боротьбу із цим звичаєм. Кількість ресторанів, що пропонують цей делікатес, скоротилася, так у Сеулі таких закладів було 1500, але до 2015 року їх стало 700. Аджику визнали культурною спадщиною Грузії. Новий статус національної страви закріпило грузинське агентство з охорони культурної спадщини. Власне, спадщиною стала не сама страва, а технологія виготовлення абхазької солі та магрельської аджики. Додамо, що аджика – це гостра ароматна пастоподібна маса, яку готують з перцю, чеснику та пряних трав. Зазвичай страва має червоний колір, однак також зустрічається і в зеленому варіанті через використання іншого перцю. На офіційному сайті дитячого Євробачення почалося онлайн-голосування за учасників пісенного конкурсу. Фінал, зауважую, відбудеться в неділю, 25 листопада в Мінську. Голосувати можна до 17-ї години цього дня, причому не обов'язково обирати одного фаворита або ж учасника з іншої країни. Умови народного волевиявлення дозволяють віддавати голоси не більше, ніж за 5 конкурсантів, і серед них може бути ваш співвітчизник. Другий етап онлайн-голосування розпочнеться відразу після виступу останнього конкурсанта в фіналі, триватиме 15 хвилин. Нагадаю, Україну на дитячому Євробаченні з піснею «Say Love» представляє 11-річна Дарина Красновецька. Обрахування тактики, стратегії боротьби, відмінна координація і точність ударів – ті вміння, які демонстрували під час двобою на шпагах учасники відкритого всеукраїнського турніру з фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат. Що ж було найскладнішим, як отримати перемогу в турнірі, дізнавалися журналісти «Правда тут».
Андрій демонструє чіткість і точність ударів, логічний прорахунок і майстерність володіння. Хлопець вже 6 років займається фехтуванням. Йшов вперед і робив випад, і удар, і це загорівся його справа фонарь, і він в мене влучив. Перший тур – це 7 чоловік змагаються між собою, а потім вже тур прямого вибування. Серед учасників турніру – багаторазові переможці змагання на шаблях. Ігор двічі перемагав на всеукраїнських турнірах, а цього року став переможцем міжнародного змагання з фехтування. Це були змагання в Румунії, це міжнародні змагання, там я виграв. Турція, Румунія, Греція і Україна. На змаганні і найліпші вболівальники юних спортсменів – батьки, бабусі, дідусі. Вони не лише підтримують конкурсантів під час змагання, але й кожного дня заохочують до спортивних звершень. Я мама Барабаша Матвія, який сьогодні буде захищати честь міста Вишньового в змаганнях. Як називається Матвій змагання? Ліга? Дітська ліга, 10-13 років. Где представлены команды буквально со всех областей Украины, где есть секция фехтования. Подобається вона мені всім. А если точно, нагрузка такая нормальная. Соревнованиях, ежегодно по несколько соревнований. Турнір з фехтування відбувається спочатку у вигляді групового етапу зі змаганнями всіх проти всіх для формування рейтингу. Наступний етап – індивідуальна першість. На 5 ударів. 5 ударів, хто перший наніс, той переміг у бою. А тоді олімпійська система на 15 ударів і з вибиванням. Той, хто самий перший буде, той буде перший. На турнірі представлені 3 вікові групи, в яких змагаються учасники віком до 13 років. Всього близько 100 учасників з різних міст України. Сьогодні у нас на змаганнях представники Києва, там декілька школ. Це і школа Арміїць, і Динамівець, і Вершина. А також представники міста Миколаєва, міста Нетішин Хмельницької області, міста Одеса і міста Харкова. Додам, що такі змагання організовують під патронатом районної влади. Загалом керівництво Києво-Святошинської райдержадміністрації сприяє розвитку спортивних секцій в районі та зведенню нових майданчиків, де могли б навчатися підростаюче покоління олімпійців. Вікторія Клименко, Руслан Онищенко, новини «Правда тут». На завершення кілька слів про погодну картину, яка найближчими днями дещо змінить декорації за вікном. Синоптики пророкують, що вже понеділок, 26 листопада, погодні умови в Україні погіршаться через вплив активного циклону. Практично в усіх українських регіонах цього дня випаде сніг. Місцями сніговий покрив досягатиме 15 сантиметрів. За даними синоптиків, дороги в краєзнавців, в окремих районах буде відчутим налипання мокрого снігу. Така погодна картина у вівторок посилиться значними поривами вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Тож, в Укравтодорі власників АТО закликали не виїздити на машинах, натомість користатися громадським транспортом. Отож, одягаємося тепліше при дешнього тижня, зима не за горами. Нагадую, що в неділю, 25 листопада, ми підіб'ємо підсумки тижня, що вже практично минув. О 20:30 чекатиму на вас у цій студії. Побачимось.